Ой, піду я до броду, стану я і подивлюся, чи гарненька й народу. Так українськими народними 90-річний Юрій Антонович підбадьорює робітників. Затягує пісню і його Раїса Антонівна. Дівчина мала. Подружжя колісників не натішиться. У їхній однокімнатній квартирі ремонт вперше за 20 з гаком років. Поли вже були такі страшні, що не можна було, розщелини такі кругом були. Тут сквозило, невозможно було, холодно. Все ж хрущовка, все старі, все дранте, все. Тепер стіни будуть як новенькі. Ремонт у квартирі ветерана проводять коштом державного бюджету. Відповідно до закону України про статус ветеранів і гарантії соціального захисту передбачено проведення безоплатного капітального ремонту інвалідам війни. Три тижні, як підрядники наводять марафет у квартирі пенсіонерів. Совісні, дуже добре совісні. Роблять не аби, як халапу-цапу, а по-хазяйськи. З такими замовниками хлопці працюють не вперше і завжди відповідально. Більше відповідальності, робиш якби краще. Хочеш зробити, ну, приємно дідусі. Дідусі і бабусі хороші, бабусі бувають, готують, пиріжками вигощають. Тепер обличчя будь-якої господині – кухня, гордість Раїси Антонівни. Тут все, як вона хотіла. Пластикове вікно, модний кахель на стінах, новий лінолеум на підлозі та двері. Задоволена, ще й дуже задоволена, тому що, знаєте, вже не ті года, щоб лазити по цих стільцях та маститися кругом, та сипеться все кругом, тому що воно ж вже старий цей дом. Старенькі жаліються, осилити ремонт самотужки їм було б не під силу. Пенсії в 1000 гривень ледь вистачає на ліки, а тут по-бідному нарахували 39 тисяч гривень, які сплатить держава. Загальна площа будинку чи квартири, яка ремонтується безоплатно, не має перевищувати допустимої норми – 21 квадратного метра на кожного члена сім'ї, який має право на пільги. Періодичність ремонту по мірі необхідності, але не частіше, ніж один раз на 10 років. В середньому капітальний ремонт однієї квартири ветерана-пільговика державі обходиться у 30-45 тисяч гривень. Цього року у черзі стояло 30 вінничан, 19 помешкань вже відремонтували, 7 у стадії завершення. Департамент соціальної політики вже формує списки ветеранів на рік наступний. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».